Степан Гриценко про пам'ять. Всім відомо, що у нас пам'ять просто вищий клас. Прочитаємо лише вірша та й повторимо ураз. Їхав Ваня на коні, вів собачку по стерні, а цей час якраз бабуся мила фікус на вікні. Я завжди всім говорю, що ніколи не зубрю, що історію про Ваню дуже легко повторю. Їхав Ваня на вікні, вів собачку по стерні, а цей час зелений фікус мив бабусі на коні. Який же ти дивак, тільки хвастатись мастак, краще ти мене послухай, а було все отак. Їхав фікус на коні, вів бабусю по стерні, а знайома нам собачка мила Ваню на вікні. Всім відомо, що у нас пам'ять просто вичі клас. Прочитаємо лише вірша та повторимо ураз.